Так, добре. Судове засідання оголошується відкритим. В режимі відеоконференції буде розглядатися апеляційна скарга та клопотання захисника Криворучко про встановлення строку на апеляційне оскарження ухвали Шевченківського районного суду міста Львова від 22.04.2026 року про продовження строку тримання під вартою в кримінальному провадженні про обвинувачення Зінченка у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 263 пунктів 8.14 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто прибув. Судове засідання прибули представник потерпілої Романик Наталія Миколаївна, прокурор Данилів Олена Миколаївна та на відеоконференц-зв'язку перебуває захисник Криворучко Лариса Сергіївна. Пам'ятку про права та обов'язки вручено, розписки відіграно. Технічна фіксація здійснюється з допомогою ВКЗ. Склад суду: судді голова Галапац Романюк, секретар Радзевич. Чи будуть відводи сторін кримінального провадження з підстав, передбачених кримінально-процесуальним законом? Апелянт, захисник Криворучко. Ваша честь, по-перше, секретар вам надала некоректну інформацію. Пам'ятку про процесуальні права та обов'язки мені не вручено, це раз. А по-друге, до початку судового засідання мною через підсистему ЄСІЦ електронний суд було подано два відводи. Перший відвід судді Головатому, а другий відвід судовій колегії з підстав, з доказами, як положено. Я перед судовим засіданням звернулася, в мене фіксація, повністю екран пишеться, звернулася до секретаря судового засідання і запитала, чи отримував, чи передавала їй канцелярія як секретарю судового засідання, для того, щоб вона в судовому засіданні по процесу вам передала дані документи. Вона проігнорувала. Скаргу, безумовно, я на неї напишу за таку поведінку, але в будь-якому разі... Вашу дозволу, секундочку. Ми перевіряли ту інформацію. На даний час до суду апеляційної інстанції не надходило жодних ваших заяв про відвід, як головуючому, так і членам колегії. Ваша честь, Тоді уточніть, будь ласка, у котрій годині... Хвильку. Уточніть, будь ласка, в котрій годині ви це скеровували? Ваша честь, я скеровувала десь приблизно за 30 хвилин до початку судового засідання, і в картці руху документу в мене відображено, що документи вже в суді і очікують на реєстрацію, а апарат Львівського апеляційного суду просто не реєструє. Обідня перерва була, тому і така ситуація. Обідня перерва закінчується. Ви можете оголосити зазначені заяви про відвід? Як головуючому, так і членам колегії. Ваша честь, там два відводи. Обідня перерва закінчується за 15 хвилин. Тому для зручності, я розуміла, що може бути така ситуація, я в підсистему ЄСІЦ ВКЗ направила два відводи з додатками в підсистему ЄСІЦ електронний суд. Зробила вже скріншоти, що вони доставлені вам до початку судового засідання, а секретар, яка теоретично слідкує за організаційними питаннями, в тому числі по 73 статті тощо КПК, не повідомляє вам про це, що в підсистемі. Я прошу їх роздрукувати, ваша честь. Це ж я можу зараз ще один скріншот прислати, що вони давно є, а секретар чомусь мовчить. Зрозуміло. Захисник, давайте тоді таким спосібом зробимо. Ми зараз оголосимо перерву буквально на 5 хвилин для того, щоб з'ясувати про всі ці моменти, про які ви говорите. Немає заперечень? Немає, ваша честь, заперечень. В такому випадку перерва буквально 5 хвилин для того, щоб ми з'ясували ці всі моменти. Так, давайте по порядку. Як озвучувала захисник, заява про відвід судді Головатого від розгляду справи. Заява захисника Криворучко про відвід колегії суддів від розгляду справи і повідомлення Вищій кваліфікаційній комісії суддів Громадській раді доброчесності про порушення суддею Головатим закону. Єдине, я би хотів вас уточнити, захисник,
Ми зараз дамо можливість ознайомитись з протилежній сторони зазначеними клопотаннями щодо відводу головуючого справи Головатого. Ви другою заявою заявили відвід колегії суддів, а саме Головатий, Белена, Маліновська, Микич. Вірно? Ну, як в системі, ваша честь, писалося. Зрозуміло. Ну, ми оголошували склад суду, що головуючим у даній справі є суддя Головатий, а приймають участь судді Галапац і Романюк в зв'язку з тим, що один з суддів на лікарняному, інша суддя у відпустці. Ваша честь, значить, мені не прийшов повторний авторозподіл. Я дивлюся в матеріали електронної судової справи і оперативно перевіряю Давайте інформацію. тоді інакше зробимо. Поки протилежна сторона знайомиться з заявою, прошу прокурор, представник потерпілого, прошу. Будьте добрі, ознайомтеся. Як ми будемо робити з цією другою заявою? Ваша честь, ну вона, давайте так, вона залишається, тому що з неї залишаєтесь тільки ви, тому що ви приймали рішення і допустили адвоката з зупиненими повноваженнями і непродовженими по закону повноваженнями. От, тому... Тобто вирішується клопотання, хвильку, давайте уточнимо. Тобто на даний час будемо вирішувати відвід, з'ясовувати думку з приводу відводу головуючому Головатому, вірно? Так, ваша честь, по черзі. Ну, а це ми долучаємо до справи при будь-яких обставинах, оскільки воно до нас поступило. Вірно, я вас розумію? Безумовно, ми розглядаємо і заяву про відвід номер 1, і заяву про відвід номер 2. Єдине, що я можу сказати, що повідомлення, якщо ви подивитесь, воно адресовано зборам суддів Львівського апеляційного суду, відповідно, для законної реакції та оголошення, а не щодо даної справи. Але, в принципі, я не заперечую, що... Ні, я не про це веду розмову. Хвильку, давайте ми з вами уточнимо, щоб не було якихось непорозумінь ні в вас, ні в нас. Заява є перша про відвід головуючому Головатому. Раз. І колегії суддів Головатий, Белена, Маліновська, Микич. Хоча участь зараз в розгляді цієї справи приймають інші судді. Тому з приводу відводу колегії суддів, як бути? Ваша честь, я пропоную заяву про відвід номер 2 теж залишити. От мені паралельно скидують скріншот авторозподілу звіту, то нового звіту, повторного авторозподілу в системі ще немає. Є тільки, от я бачу, головуючий суддя Головатий, склад колегії Белена, Маліновська, Микич. От, нового повторного авторозподілу я не бачу, якщо чесно. Це мені одразу перевіряють дані по системі. Але враховуючи, що ВКС немає, я залишаю заяву про відвід номер 2 в тому стані, в якому вона є. От, і відповідно там по остатку тільки ви, тому будете вирішувати тільки в своїй частині. Да. А щодо повідомлення, третій документ, який ви озвучили, він адресується саме зборам суддів Львівського апеляційного суду. Добре. Дякую. Зрозуміло. Таким чином, отже, поступила заява захисника Криворучко про відвід судді Головатого від розгляду справи. Значить, в мотивах зазначеного відводу стверджує про особисту зацікавленість в розгляді справи на користь сторони обвинувачення головуючого судді, порушені права сторони захисту у наданні заперечень та подані стороною обвинувачення документів до суду апеляційної інстанції. Головуючий безпосередньо зацікавлений в порушенні права незаконно обвинуваченого Зінченка на захист. Головуючий суддя умисно не виконав обов'язки, покладені на нього частиною 1 статті 321 КПК України, а тому він підлягає відводу. Значить, в мотивах заявленого відводу захисник покликається на те, що листом головуючого було відмовлено у внесенні адвоката Криворучка та до додаткових відомостей про учасників справи, переведені всіх паперових матеріалів судової справи в електронну форму та приєднані до електронної судової справи. Оскільки вважає, що єдина судова інформаційно-комунікаційна система функціонує,
Так, надання фізичним та юридичним особам інформації про стан розгляду матеріалів кримінального провадження в порядку, передбаченим цим кодексом, реєстрації вхідної і вихідної кореспонденції та етапів її руху. Далі. Обґрунтування. Чому? Вважаю, що незалежно від виду судочинства, відбувається електронний документообіг між судом і учасниками кримінального процесу. Ви підтримуєте зазначену заяву? Так, ваша Записано. честь, я ваша честь підтримую в повному обсязі. Окремо хочу зауважити щодо все ж таки судових колегій. В мене єдине питання: а як тоді могли проводити авторозподіл, якщо судді на лікарняному або у відпустці? Тоді авторозподіл не проводиться. Єдине, звісно, що якщо вони день в день пішли на лікарняний і у відпустку, тому що в першому випадку є положення відповідне, що їх не можна, таких суддів, там за N днів включати в авторозподіл для здійснення апеляційного розгляду. Як так вийшло, що судді у відпустки лікарняний, а вони приймали участь в авторозподілі, їх було визначено, от мені скріншот скинули, що дійсно, це звіт авторозподілу, ми не можемо сперечатися з технікою. От. Це виходить... Це безперечно, то є різні випадки життєві, тому так сталося. Ага, я зрозуміла. Ще доводи. Тому все ж таки я просила б до моменту закінчення апеляційного розгляду і вирішення рішення направити в матеріали електронної судової справи і копію на електронну пошту мою, відповідні розпорядження керівника апарату, повторний авторозподіл даної судової справи між новою судовою колегією та відповідно Захисник, я перепрошую, давайте йдемо по порядку. Давайте, на даний час ми вирішуємо лише заявлений вами відвід головуючому. Так, ваша честь. Стадія клопотань – це є інший порядок. Відведуть головуючого вже і вирішувати клопотання неможливо. Розумію, ваша честь. Це одразу щодо авторозподілу, коли ви сказали, що одна суддя оперативно захворіла, а інша суддя там по іншим поважним причинам. Ні, не оперативно захворіла. Давайте не будемо маніпулювати тим, чим невідомо комусь. Ну, тоді авторозподіл ми не проводили. Є ж порядок. На даний час ми просто вирішуємо відвід головуючому судді головатому. Ви завершили з приводу тих доводів? Ні, ваша честь, не завершила. 18 тоді продовжуйте. Дякую. 18.05.26 року через підсистему ЄСІЦ електронний суд мною було подано заяву про внесення РНО КПП до додаткових відомостей про учасника справи, переведення всіх матеріалів судової справи в електронну форму, приєднання до електронної судової справи і, відповідно, з проханням надання мені, як адвокату, доступу до матеріалів електронної судової справи в повному обсязі. Листом вашим судді Головатого від 19.05.26 року, я надаю його в додатки, вказано, що по кримінальному процесу в кримінальних справах Львівський апеляційний суд не здійснює переведення матеріалів в електронну форму, не переводить і, відповідно, надати доступ не може. Що це не дозволено, що це не відповідає вимогам закону. Я з цим погодитись не можу, тому що в суді функціонує єдина судова інформаційна комунікаційна система та або її окремі підсистеми, модулі, що забезпечують, зокрема, надання фізичним та юридичним особам інформації про стан розгляду матеріалів кримінального провадження у порядку, передбаченого цим кодексом, реєстрацію вхідної і вихідної кореспонденції та етапів її руху. Це передбачено підпунктами 1.4 частиною 1 статті 35 КПК України. Крім того, в судах, там, ВРП, ВККС тощо в ДСА
їх органах та підрозділах функціонує єдина судова інформаційна телекомунікаційна система, що забезпечує обмін документами та інформацією, надсилання та отримання документів та інформації, спільна робота з документами в електронній формі між судами, іншими органами системи правосуддя, учасниками судового процесу, а також проведення відеоконференції в режимі реального часу. Це частина 5, це пункт 5 частини 1 статті 15.1 Закону від 2 червня 2016 року про судоустрій та статус суддів. Відтак встановлено, що з моменту публікації Вищої ради правосуддя, а саме з 4.09.21 року, було оголошення, що публічне оголошення про те, що з 5.10.21 року функціонування йде 3 підсистем модулів ЄСІЦ – електронний кабінет, електронний суд та система ВКЗ – відеоконференц-зв'язку. У Львівському апеляційному суді почали офіційно функціонувати 3 підсистеми модулі ЄСІЦ – електронний кабінет, електронний суд і підсистема ВКЗ відеоконференц-зв'язку. Згідно з положеннями пунктом 10 положення про ЄСІТ, яке затверджено рішенням Вищої ради правосуддя від 17.08.21 року, номер 1845-015-21, обов'язковість реєстрації електронного кабінету в ЄСІТ для окремих категорій суб'єктів визначається процесуальним законодавством. Кримінально-процесуальним законодавством передбачено щодо адвокатів обов'язкову реєстрацію в підсистемі ЄСІТ електронний суд електронних кабінетів. Відтак встановлено, що стаття 35 КПК України обов'язковість реєстрації адвокатів власних електронних кабінетів підсистем автоматично передбачає функціонування у кримінальному процесі всіх 3 підсистем ЄСІТСа – електронний суд, електронний кабінет та відеоконференц-зв'язок. На виконання частини 1 статті 15.1 Закону України про судоустрій та статус суддів. Дозвольте, я вас переб'ю, захисник, так. з вашого дозволу. Дивіться, я також маю цей лист, який був скерований на вашу адресу. Угу. І вам не було відмовлено в реєстрації в тій системі. Ваша Вам лише честь, було питання повідомлено правильно. Що, про неможливість знайомити з матеріалами справи в електронному вигляді, оскільки не були внесені зміни до кримінально-процесуального закону. Правильно. І все. Правильно, ваша честь. І я вам зараз надаю обґрунтування. А ви зараз говорите, що вам було відмовлено в реєстрації. Не внесені РЕНО КПП, а в переведення матеріалів в електронну форму відмовлено. А відмовлено відповідно надання доступу в ознайомленні в електронному форматі з усіма документами, які... Да. Вам же ж наведено було, що зміни в КПК не внесено. Ваша честь. Лише стосується 3 процесуальних законів. Ваша честь, там закон України про судоустрій та статус суддів, там КПК, там положення про ЄСІЦ, там відповідні розпорядження, рішення Вищої ради правосуддя. Це є спеціальний процесуальний закон, який регламентує безумовно, одна норма тягне іншу. В кримінальній юстиції саме ці положення. А ви зараз говорите зовсім різні речі. Ваша честь, давайте вертаємося до ваша честь, це передбачено 35 статтею КПК України, чітко по кримінальному процесу. Ну, я ж думаю, ви всі знаєте 35 статтю КПК. А безперечно знаємо, але ви розумієте, загальні норми спеціальні, ми про це з вами не будемо говорити. Да, ваша честь. Тому що тут нікому не потрібно. Але, ваша честь, згідно пункту 1 положення про ЄСІЦ, положення про порядок функціонування окремих підсистем модулів ЄСІЦ, розроблено відповідні вимоги, зокрема до Кримінально-процесуального кодексу України. Відтак, ну там інші зміни не відбулися в КПК. Ваша честь. Ваша честь. Це має бути реалізовано. Ваша честь. Пункт 130 положення про ЄСІЦ. Стаття 15 прим. Закону України про судоустрій та статус суддів. Кожен закон відсилається, це називається бланкетні норми. Це передбачено. Я, безумовно, передзвонила по гарячим лініям профільним, і мені сказали, що оцей лист, ну, трохи так, як мінімум, не відповідає закону. Ви маєте право, в всіх судах по Україні це працює, в Львівському апеляційному суді це в тому числі повинно працювати. Я можу вам більше сказати, в 35 статті КПК взагалі передбачено, що всі документи направляються в електронному вигляді. Тобто все, абсолютно все працює. От. Тому, ваша честь, я підтримую свою заяву про відвід вам з даних підстав. Якщо ви вважаєте, що я не права, то там і ви виносите судове рішення, а я, відповідно, потім буду знати, що з ним робити. От. Це заява номер раз, я, відповідно, прошу винести ухвалу. Дякую.
Зрозуміло. Прокурор. Будь ласка, сидячи, оскільки в режимі відеоконференції для зручності і щоб чути було Отже, відповідно опонента. до положень частини 5 статті 80 Кримінально-процесуального кодексу України заява про відвід повинна бути належним чином мотивована. Оскільки чіткий перелік підстав для відводу судді колегії суддів передбачений у статтях 75 і 76 Кримінально-процесуального кодексу України, і адвокат належно не обґрунтував, яким чином судді порушили вимоги статті 75 та 76 КПК України, не вмотивував, що вони зробили не так, і так я вважаю, що підстав для відводу немає, і прошу відхилити відвод. Зрозуміло. Відмовити. Так, представник потерпілої, захисник Романик. Так. Будь Отже, ласка, Конституція Сергій. України в статті 19, якщо мені пам'ять не зраджує, думаю, не зраджує, говорить про те, що всі державні органи, в тому числі і судова влада, і представники судової влади, керуються в першу чергу законом. В другу чергу, може, це Конституційно говорить інші закони, і говорить теорії держави і права, керуються іншими нормами, підзаконними нормативними актами. Оскільки не існує такого закону, тобто ні Конституція, ні Кримінально-процесуальний кодекс, ніякий закон про судоустрій прямо не передбачає обов'язок суду надавати матеріали саме в вигляді електронних скріншотів, сканів, документів, то такого обов'язку суд не має. Зрештою, також існує поняття, крім права, існує поняття зловживання правами. Те, що я маю право ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, скажімо, в кінці робочого дня, і коли я приходжу в кінці робочого дня, говорить, що я намагаюся зловживати процесуальними правами. Мені так воно виглядає. Я не знаю, наскільки захисник так робить чи не так, можливо, це співпало, але знов-таки, тут Кримінально-процесуальний кодекс говорить про момент заявлення про відвід. В той момент, коли стало відомо. Так, коли стало відомо, якщо я правильно почула, 19 числа, у нас сьогодні зовсім інша дата. І сьогодні ми самі розуміємо, скільки ми часу процесуального втратили, суд втратив, і ми разом з вами, бо ми також працюємо. Оскільки цю заяву про відвід не було подано вчасно, а саме негайно, в той момент, коли стало відомо про причини для відводу. Так от, вважаю, що це є зловживання процесуальними правами, так воно мені виглядає. Прошу відмовити у такому зверненні такому відводу. Ваша честь, можна задати? Ваша честь, можна надати? Так, кажіть. Да, дякую. Так, прошу. Дякую. Я нагадую, що КПК складається з Конституції України, інших законів та інших актів законодавства. Це раз, а не тільки один кодекс. Це раз. По-друге, відповідно, воно все працює во взаємозв'язку. Це частина 1 статті 9 КПК України. Щодо способу ознайомлення, це право сторони, як ознайомлюватись, якщо передбачено діючим законодавством в електронному формі, чи приходиш в суд, це право. І, яким саме чином це робиш, це твоє особисто персональний вибір, і ніхто на цей вибір впливати не може. І третє, заява про відвід подана до початку судового засідання, вимог щодо даної тези немає, і відповідно всі підзаконні акти, вони в тому числі розроблені відповідно до вимог КПК. Якщо є якісь невідповідності, то ці зміни не затверджуються. Тому КПК кримінальне процесуальне законодавство – це комплексне законодавство, яке складається з великої кількості інших законів, не тільки КПК, а інші підзаконні, зокрема, які один балансують з іншим. Тобто це ціла система. Зрозуміло. Дякую. Зрозуміло. Ви завершили? Так, ваша честь. Суд видаляється в наразі. Так, ухвала судового засідання резолютивна. Частина 21 травня 2026 року колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді Головатого, судді Галапаца Романюк, прес-секретарі Радзевич, розглянувши в відкритому судовому засіданні в режимі відеоконференції заяву захисника Криворучко, яка представляє інтереси обвинуваченого Зінченка, про відвід головуючому у справі судді Головатому, керуючись статтею 376 частиною 2 Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів постановила
В задоволенні заяви захисника обвинуваченого Зінченка, адвоката Криворучко, про відвід головуючого судді у справі Головатого відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 22.05.2026 року о 10 годині. Судді підпис наявний. Продовжуємо судове засідання. Так. Значить, поступило в нас апеляційна скарга захисника Криворучко з заявою про поновлення строку на апеляційне оскарження. В зв'язку з цим в частині поновлення строку на апеляційне оскарження нам потрібно вирішити це питання. В цій частині доповідає головуючий про те, що ухвалою суду клопотання прокурора Львівської обласної прокуратури Петліванова задоволено та обвинуваченому Зінченку продовжено строк тримання під вартою на 60 діб до 21.06.26 року без визначення розміру застави. Подано захисником Криворучко апеляційну скаргу, яку вона просить постановити нову ухвалу, якою відмовити в задоволенні клопотання прокурора. Крім того, просить поновити строк на апеляційне оскарження і свої вимоги обґрунтовує тим, що договір про надання правової допомоги нею було укладено після постановлення оскарженої ухвали 24.04.26 року. З 20.04.26 року до 30.04.26 року захисник перебував на стаціонарному лікуванні в медичному закладі. Копію оскарженої ухвали захисник отримав лише 15 травня 2026 року. При цьому покликається на частину 3 статті 395 Кримінально-процесуального кодексу України, відповідно до якої, якщо ухвала суду була постановлена без виклику особи, яка її скаржує, то строк апеляційного оскарження для такої особи обчислюється з дня отримання нею копії судового рішення. Ви підтримуєте таку заяву, захисник, з приводу поновлення строку на апеляційне оскарження? Так, ваша честь, підтримую в повному обсязі. Окремо звертаю увагу, що я вступила в справу 24.04.26 року. Відповідно, зразу подала заяву про внесення РНО КПП до додаткових відомостей про учасника справи в підсистемі ЄСІ, це електронний суд. Відповідно, коли я отримала, я паралельно направила на офіційну електронну адресу Шевченківського районного суду міста Львова запит, щоб мені надали повністю всі копії ухвал суду про продовження запобіжного заходу. Суддя Невойт Шевченківського районного суду міста Львова мені відмовив в наданні копії ухвал. На наступний день суддя Невойт отримав скаргу до Вищої ради правосуддя і повторний запит. Мені надали копії ухвал, одразу отримала і одразу звернулася з апеляційною скаргою, з доповненнями та з відповідним клопотанням про поновлення строків на апеляційне оскарження. Окремо хочу зауважити, ваша честь, що два адвокати, Вороняк та Сулема, які приймали участь в продовженні запобіжного заходу, не мали повноважень здійснювати захист, оскільки в Сулеми 20.03.25 року на 2 місяці було зупинено право про адвокатську діяльність, і відповідно він не мав права здійснювати захист Зінченка. І після того з ним нові договори ні Зінченко Оленою матір'ю, ні Зінченком В'ячеславом Федоровичем не укладалися. Відтак всі договори вони припиняють свою дію згідно закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. І, відповідно, адвокат не має повноважень. Аналогічна ситуація щодо адвоката Вороняка. З вашого дозволу, секундочку. Саме про це, що ви зараз говорите, є однією з вимог вашої апеляційної скарги. Вірно? В тому числі це, ваша честь, і про поновлення строків, тому що вони фізично присутні були в засіданні, два адвокати, а повноважень в них на здійснення захисту не було по закону. Зрозуміло. Власне, ми зараз лише говоримо поновлення строку на апеляційне скарження, а далі вже
Відповідно, у Зінченка, ваша честь, це особливо тяжкий злочин, він залишився абсолютно без захисту, а захисник по особливо тяжкому зобов'язаний бути. Відповідно, я коли вступила в справу, я тільки отримала, буквально на наступний день я випустила апеляцію з клопотанням про поновлення строків. Надала певне обґрунтування, Зрозуміло. що вони не мали права подавати навіть апеляційну скаргу, тому що в них повноважень не було. А я коли отримала, Ви одразу все завершили з подала. приводу цього питання? Так, ваша честь. Прокурор, слухаємо вас. Ще я заперечую, оскільки Сидячи, будь ласка. перепрошую. Ухвала про продовження запобіжного заходу Зінченку у вигляді тримання під вартою винесена Шевченківським судом міста Львова 22 квітня 2026 року. 24 квітня, відповідно до укладеної угоди, яка була озвучена в судовому засіданні, адвокат Лариса Криворучко вступила у дане кримінальне провадження для захисту обвинуваченого В'ячеслава Зінченка. Сьогодні нею озвучено про те, що вона перебувала якийсь тривалий час на лікуванні, і що це є, я бачу, в клопотанні, заяві, а саме апеляційній скарзі, вказано, що це є в додатку номер 2. Водночас жодного додатку з якимось лікарняним чи з підтвердженням лікування Криворучко в певний період часу після оголошення тексту цієї ухвали і з моменту її вступу в судове засідання тут не надано і не зрозуміло, чи дійсно вона перебувала на лікуванні і яким чином її до цього часу було позбавлено права вчасно знайомитися з текстом цієї ухвали і подати вчасно апеляційну скаргу. Дякую. Представник. Так, ваша честь. Отже, щодо поновлення строку на апеляційне оскарження. Отже, основним суб'єктом апеляційного оскарження є обвинувачений. Такі самі права мають його захисники. Щодо права на здійснення, власне, на надання, виконання договору про надання правничої допомоги, то ми розуміємо, що це цивільно-правовий договір. А такий може бути укладений усно. Правила адвокатської етики говорять, що в найближчий час при можливості адвокат зобов'язаний вчинити всі дії для того, щоб укласти угоду. Але якщо такі послуги надаються, це цивільно-правовий договір. Тобто, якщо я таки, ми домовились, письмово не уклали договору, але я збудував будинок, тобто я надавав ці послуги. І ти мене обрав як захисника, ти не стверджував, що я не хочу цього адвоката одного чи другого, то такий договір визнається дійсним. Тому підстав говорити, що на момент проголошення цієї ухвали про продовження строку дії запобіжного заходу підстав нема. Міг Зінченко сам, маючи кодекс, він так яскраво виступає в суді, чи міг він оскаржити, подати апеляційну скаргу? Та міг. Він повнолітній, він вміє читати, писати, дуже розумний хлопець. Чи могли його адвокати подати цю апеляційну скаргу? Та могли. Могли укласти угоду. Знову таки, я думаю, що суд це в нарадчій кімнаті зможе знайти, оголошую, що мені трапляло, зараз не можу послатися прямо чітко з номером справи, але Верховний суд, вже враховуючи там тривалу практику, чітко говорить, що ризики обрання захисників в даному випадку лягають на обвинуваченого. Тобто, якщо ти собі обираєш людину, яка має поганий стан здоров'я, тривало хворіє, то будь готовий до тривалого судового розгляду. Ну, я так зараз згрубше говорю, але є не одне судове рішення, судова практика Верховного суду. Інакше би всі покликалися, що мені адвокат не догодив. Мій адвокат так погано мене захищав, що прошу мені Верховний суд скасувати мій вирок. Саме тому прошу врахувати і цю судову практику, я думаю, що суд зможе знайти, бо це не так складно, кажу, траплялося багато. Вважаю, що немає підстав для поновлення цього строку, але насправді, якщо чесно говорити, я би дуже хотіла, щоб суд і по суті цієї апеляції ухвалив рішення і визнав, були підстави для продовження чи не були. Якось так. Щодо строків, прошу відмовити. Саме ми зараз тільки строків говоримо. Ваша Прошу честь, відмовити. можна? Прошу, захисник. Ваша честь, скажіть, будь ласка, а суд першої інстанції вам матеріали, ви витребували, матеріали надіслав всієї судової справи? Ну, а як же? Так ось, я прошу переглянути. Контрольне провадження. Да, ваша честь. Я прошу... Є в нас в додатках ваш лікарняний лист. Так я ж знаю, що він точно є. І він поступив безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Цьому ми надамо оцінку. Так, ваша честь. Окремо хочу звернути увагу, це щодо прокурора, ми все вияснили, медичний документ є. Щодо коротенькі доповнення, щодо тези іншої, це, я так розумію, представник потерпілого,
Я звертаю на 31 статтю Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Пункт 3, частина 1, стаття 31. Право на заняття адвокатською діяльності зупиняється в разі накладення на адвоката дисциплінарного стягнення у вигляді зупинення права на заняття адвокатською діяльності. При цьому, згідно з пункту 3 частини 3 статті 31 цього закону, право на заняття адвокатською діяльністю зупиняється з підстави, передбачено пунктом 3 частини 1 цієї статті, з дня прийняття кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури відповідного рішення. Відповідно, по адвокату Сулемі з 20.03.25 року прийнято рішення на 2 місяці зупинення. В цей момент не можна здійснювати адвокатську діяльність, це прямо заборонено. А всі договори, відповідно, вони припиняють свою дію, це теж вимога закону. Тобто нові договори з Сулемою не укладалися, це матеріали судової справи, вибачаю, саме з 20.03.25 року. А по адвокату Воронюку з 25.12.25 року, до речі, він приймав участь в продовженні запобіжного заходу вже з зупиненим свідоцтвом на 1 місяць, і договори з ним також не продовжувались, і нові не укладалися. Відповідно, прокурор знав про Сулему, знав про адвоката Вороняка і не повідомив про це Зінченко. Зінченко не є фаховим юристом, я звертаю увагу, і відповідно в нього є таке право, але в будь-якому разі суд повинен зауважувати на те, що він не є фаховим юристом, і він йому тільки нещодавно виповнилося повноліття. Тому автоматичне продовження договору це не передбачено діючим законом. Відповідно, Зінченко, до речі, перебуваючи в СІЗО, він не може перевірити зупинення адвокатської діяльності, тому що він не має вільного доступу в мережу інтернет, щоб перевірити єдиний реєстр адвокатів України. А прокурор може, суд може. Відповідно, суд і прокурор не перевірили, або перевірили і, відповідно, недбало до цього поставились, а це є право на захист, це є, зокрема, істотне порушення прав Зінченка. Відтак, Зінченко фактично по Сулемі адвокату з 20.03.25 року без захисту, тому що зупинення було адвокатської діяльності і нові договори не перезаключалися. Відтак, дослідження доказів письмових матеріалів кримінального провадження, допиту свідків, тобто все провадження по Сулемі адвокату з 20.03.25, а по адвокату Воронюку з 25.12.2025 року по тепер. Зрозуміло. Так, ваша честь. Давайте вирішимо поновлення строку. Да, ваша честь. Тому я офіційно перебувала в закладі охорони здоров'я в зв'язку з лікуванням, на стаціонарному лікуванні, за умови неможливості залишити медичний заклад. Це пряма 138 КПК, частина 1, пункт вроді би 5, якщо мені не зраджує пам'ять. Тому я офіційно перебувала на лікарняному, я проінформувала суд, я вам надала ці документи. Коли я вживала заходи про отримання ухвали, коли я отримала в найкоротший період, відповідно, я зреагувала і подала апеляційну скаргу на захист прав клієнта в даному контексті. Тому я вважаю, що він має право на доступ до правосуддя, він має право на захист, і, відповідно, строки повинні бути поновлені. Якщо що, ми підемо в Європейський суд з прав людини. Дякую. Зрозуміло. Суд видаляється на радшу. Так. Ухвала імені України, резолютивна частина 21 травня 2026 року. Колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді Головатого. Судді Галапаца Романіка при секретарі Радзевича, розглянувши відкритому судовому засіданні в режимі відеоконференції питання захисника Криворучко про поновлення строку на апеляційне оскарження ухвали Шевченківського районного суду міста Львова 22.04.26 року про продовження строку тримання під вартою кримінальному провадженні про обвинувачення Зінченка у вчиненні злочинів, передбачив частиною 1 статті 263 пункту 8.14 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України з участю прокурора Данилів
представника потерпілої захисника Романик, захисника Криворучко, керуючись статтею 376 частиною 2 Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів постановила у задоволенні клопотання захисника Криворучко про поновлення строку на апеляційне оскарження ухвали Шевченківського районного суду міста Львова від 22.04.26 року про продовження строку тримання під вартою у кримінальному провадженні про обвинувачення Зінченка відмовити, апеляційну скаргу повернути апелянту. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення. На неї може бути подана касаційна скарга протягом 3 місяців з моменту проголошення. Повний текст ухвали оголосити 26.05.2026 року о 9 годині 45 хвилин. На цьому судове засідання завершено. Дякую. Чекаю судове рішення.